Ми повинні виходити на міжнародні майданчики і говорити про те, що наші рідні досі знаходяться в полоні, про той полон почесний, який обіцяли 3-4 місяці, а триває вже третій рік. Із травня 22-го року з російського полону хмельничанка Світлана чекає сина. Донині, каже, бореться за його визволення. Зокрема, виходить на акції підтримки військовополонених і безвісти зниклих в Україні та за її межами. Сьогодні ми подолали тисячі кілометрів для того, щоб донести до світу ту проблему, яка сьогодні у нас в Україні, ту біду про те, що дуже багато військовополонених знаходяться в Росії, дуже багато безвісті зниклих, і на сьогоднішній день Росія не дотримується Женевських конвенцій і незаконно засуджує наших полонених. Минулої суботи разом із ще двома сотнями українців Світлана долучилася до такої акції в Швейцарії, де відбувся саміт миру. Цю акцію організувала спілка родин військовополонених, спілка небайдужих українців в самому центрі міста Люцерна. Там дуже багато туристів, багато самих швейцарців. І ми саме хотіли донести світу нашу підтримку влади на саміті, тому що одним з головних чи з ключових питань саміту було саме повернення військовополонених, повернення цивільних і повернення депортованих дітей. Сьогодні Світлана – одна з півсотні учасниць акції «Поверніть героїв з полону» в Хмельницькому. Тут її, зі слів координаторки Лесі Стебло, організовують щоп'ятниці від 19 серпня 2022 року. 97-ма акція, і ми знову виходимо на центральний майданчик нашого міста, щоб нагадувати суспільству, що ми живемо дуже-дуже дорогою ціною. Нас понад 4 тисячі сьогодні ще залишаються в полоні військовополонених. Понад 2 тисячі тільки жінок цивільного населення, які потрапили в полон саме на окупованих територіях. У нас сьогодні більше 27 тисяч безвісті зниклих. Я чекаю свого чоловіка, він у мене азовець, і він перебуває в полоні вже 2 роки, 1 місяць і 2 дні. Юлія на акцію підтримку військовополонених і безвісти зниклих до Хмельницького приїхала зі Старокостянтинова. Нам дуже важливо нагадувати про полонених, тому що полон – це не гарантія збереження життя. Ми не знаємо, в яких умовах вони знаходяться, ми не знаємо, чи вони взагалі отримують якусь медичну допомогу, чи вони отримують нормальне харчування. Ми бачимо, які повертаються з полону наші хлопці та дівчата, і це просто жахіття, це кістки, обтягнуті шкірою. Юлія, яка також їздила на акцію до Швейцарії, розповідає, місцеві зустріли їх з розумінням. Ну, ще до початку акції нам зустрілися 2 хлопці, які запитали, що написано у нас на футболках, зупинилися і почали їм розповідати про те, чому ми тут, хто наші рідні, для чого взагалі ми сюди приїхали і що ми хочемо донести своєю акцією. Вони були здивовані та пообіцяли, що вони також доєднаються до нашої акції. Наступну акцію в Хмельницькому, зі слів її координаторки, заплановано на 28 червня. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.